Постанова ця собою передбачала. Постанова передбачала, що вона зупиняла проведення будь-яких планових та позапланових заходів державного нагляду, в тому числі і ринкового нагляду. Але пунктом 2 цієї постанови було передбачено, що в разі якихось завдання шкоди життю, здоров'ю, навколишньому середовищу та інших таких ситуацій, які складаються навколо наших споживачів і навколишнього середовища і іншого, можуть бути проведені позапланові заходи державного нагляду. Разом з тим, вони в даному випадку проводяться лише з дозволу центрального органу виконавчого владу у відповідній сфері діяльності. Тобто наша робота була побудована на тому, що ми проводили позапланові заходи. З початку поточного періоду позапланові заходи в нас проходили відповідно до звернення фізичних осіб. Якщо надходили скарги від споживачів нашої області на те, що вони вбачали порушення, завищення цін на ті чи інші і саме соціально значущі продукти. І безумовно, так як я сказала, перед цим наші заходи контрольні здійснювалися відповідно до погодження. В даному випадку для нас це було Міністерство економіки України. Наразі назву деякі статистичні дані. З початку року нами було проведено 10 позапланових заходів. В усіх випадках були встановлені порушення державної дисципліни цін. Відповідно до суб'єктів господарювання були застосовані адміністративно-фінансові санкції в розмірі більше 300 тисяч гривень. Крім того, було винесено 5 приписів про усунення виявлених порушень чинного законодавства. Також на посадових осіб, які були винні в допущенні порушень по формуванню цін, були накладені адміністративні санкції. Це було 9 посадових осіб на загальну суму більше 16 тисяч гривень. Тобто, коротко така статистика. І ще б хотіла по статистиці вам назвати, що за поточний період до бюджету надійшло більше 330 тисяч гривень. Це надходження були з урахуванням перевірок попередніх років. Крім того, також споживачам було повернуто 138 тисяч гривень. Це коротко та статистика, яка в нас є по наших контрольних заходах. Хочу зупинитися тепер на самому регулюванні. На сьогоднішній день, так як я вам озвучила, що це соціально значущі товари, хочу зупинитися на них. У нас з 1 липня була прийнята нова постанова КМУ 650, відповідно до якої в нас державне регулювання було встановлено на певну групу товарів. Державне регулювання було, крім на продукт вітчизняного виробництва, крім товарів, в яких зазначається, що це є екологічно чисті продукти. Саме такі сюди в нас попали які товари? Це борошно вищого гатунку. Сюди також віднесено молоко пастеризоване жирністю 2,5 в плівці, хліб житньо-пшеничний, батон. Сюди віднесені яйця курячі категорії С1, тушка куряча, а також четвертинка куряча і олія соняшникова рафінована. На ці всі продукти харчування суб'єкти господарювання роздрібної торгівлі не мають права застосовувати торгівельну націнку вище, ніж 10%. Тобто встановлене обмеження в розмірі торгівельної націнки. Не більше 10%, тобто менше можна, більше ні. Сюди в цю націнку входять всі витрати по доставці цього товару до кінцевого споживача. Крім того, я хотіла б ще повідомити вас, що ще одним із таких основних напрямків, який також ми почали відпрацьовувати комісійно. Цей напрямок відпрацьовується з початку квітня 2022 року. Це контрольні комісійні заходи.
чим вони були передбачені. Також були внесені зміни, була прийнята постанова 223 урядом, відповідно до якої були внесені зміни в повноваження центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади по встановленню державних регульованих цін. Цією постановою було зобов'язано обласні військові адміністрації здійснювати контроль за участю представників нашого управління, Нацполіції, Держлікслужби за необхідності. Був визначений певний перелік товарів, на що в нас відповідне було прийнято розпорядження головою Полтавської військової адміністрації номер 16, це було ще в березні 22-го року. До нього потім були зміни приймалися в листопаді 22-го року і останні зміни були ось в серпні 23-го року. Були створені відповідно органами місцевого самоврядування нашої області робочі групи з цих питань, до складу яких були включені представники Держпродспоживслужби. Наразі здійснюються такі контрольні заходи комісійні, також за формуванням цін на соціально значущий товар. За поточний період таких контрольних заходів у нас було здійснено більше 240 виходів були. Власне кажучи, це були в основному, це територія області охоплювалася, сюди входили як обласний центр, населені пункти Кременчуцького, Полтавського, Миргородського, Лубенського районів. В основному нами перевірялися суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію продуктів харчування і які працюють на спрощеній системі оподаткування. Я вже